Раніше цей фрукт був страшенною екзотикою. Сьогодні я все частіше і частіше помічаю його у київських магазинах. І відразу виникає питання, що це взагалі таке? Мені складно пройти повз прилавок із плодами черемої, анона черемола, які лежать там просто як якісь прибульці. Навіть якщо ціною надзусилля, точніше перевірки свого бюджету, я і втримаюся від запроторення цих фруктів до кошика, то сеанс черемоє споглядання точно влаштую. Це просто неймовірно, я дивлюся на них уже 5 годин підряд. Належить рослина до родини анонацеа. З-поміж її родичів на кухні можна ще іноді виловити аромати саусепу, анона мурі. Черемоя нині вирощується в тропічних і субтропічних регіонах по всьому світу, включаючи Центральну Америку, північ Південної Америки, Південну Каліфорнію, Південну Азію, Австралію, Середземноморський регіон і Північну Африку. Попри широке культивування, вважається, що ця культура знаходиться на перших етапах одомашнення. Є ризик втратити важливе генетичне різноманіття виду, яке нині лишається поза межами популяції, які культивуються. Плоди черемої люблять за їхні смакові властивості, але перепоною у їхньому вирощуванні є протогенія. Це природний запобіжник рослини проти самозапилення. Маточки дозрівають у квітці раніше за тичинки. Таке розходження статей у часі у межах однієї квітки сприяє перехресному запиленню та тому, що на плантаціях доводиться використовувати ручне запилення через відсутність агентів запилення поза межами первинного ареалу. Але щодо запилювачів, то насправді особливо ніхто й не знає, хто запилює цю рослину. Підозрюються дрібні жуки, але будьмо чесні, ці комахи справді виглядають так, що я вже от прямо телефоную в СБУ, адже вони явно щось замислили. Медоносні ж бджоли – кепські запилювачі таких рослин. Їхні тіла не дуже розміщаються у мініатюрних апартаментах квіток черемої. Високовуглеводна дієта дається в знаки. Тому у черемойних плантаторів два союзники – вітер та пензлик. А зараз найбільше черемої у світі вирощується не в Америці, а в Іспанії. Черемоєві гаї там займають найбільші площі. Тоді як в Андах, Центральній Америці та Мексиці існують переважно маленькі господарства. Більшість ранніх авторів вважали центром походження черемої регіон Анд, а точніше долини Південного Еквадору та Північного Перу. Існування лісів з черемоєю у міжандських долинах в Еквадорі та Північному Перу ніби й підтверджують цю гіпотезу. Але не варто й відкидати можливості того, що це здичавілі популяції. Більшість родичів черемої походять із Центральної Америки та Південної Мексики, тому виникла також ідея, що рослина може походити саме з цього регіону. Сучасні дослідження підтримують саме цю другу гіпотезу, центральноамериканську, а Еквадор та північ Перу тепер вважають переважно вторинним центром походження рослини. Назва виду походить від слова на мові кечуа «черемуя», що означає буквально «холодне насіння». Рослина росте на значних висотах, але її насіння з честю витримує холод місцевих оселищ. Анона черемола – це дерево заввишки 5-9 метрів зі шкірястими листками, які в молодому стані щедро всіяні рудими волосками. Це опушення далі майже повністю зникає. Його бастіони тримаються лише поблизу великих жилок. Квітки черемої блідозелені, в діаметрі до 3 см і з сильним фруктовим запахом. На їхній базі згодом формуються плоди. Зазвичай вони 10-20 см завдовжки та 5-10 см завширшки та важать від 150 до 500 грам. Але трапляються з-поміж них прокачені екземпляри, які, очевидно, з дерева періодично тікали в тренажерний зал та важать 2 кілограми 700 грам. Мій рекорд наразі – це куплена в Києві черемоя, яка важить 880 грам. До цього я таку велику не бачив, зустрів її буквально на днях, ну і, в принципі, саме тому існує це відео. 880 грамів. Поверхня плода має характерні випини, які нагадують чи то луску дракона, чи то якісь артишоки. За рельєфні у рослини спостерігається дуже сильна варіація від малопомітних нерівностей до стану якогось сіяного шипами коронавіруса на продуктовій полиці. Кремова текстура м'якоті подарувала цьому фрукту назву – яблуко з заварним кремом. Але в цей крем хтось щедро сипонув щасливчиків – цілі оберемки досить великих твердющих насінин.
Гризти їх кепська ідея, якщо ви не житель Російської Федерації. У такому разі вам можна, адже всередині цих утворень містяться нейротоксичні сполуки, ацетогеніни, зокрема, аннонацин. Для спорідненого виду саусепа постулюється його причетність до розвитку атипового паркінсонізму у Гваделупі. Місцеве населення там щедро додає до свого раціону фрукти і настої або відвари, приготовані з листків аннона муріката. Аннонацеогенні ацетогеніни, які містяться всередині, пригнічують роботу першого мітохондріального дихального ланцюга. Середній плід саусепа містить близько 15 мг аннонацину, банка комерційного нектару, тобто чогось на кшталт соку, 36 мг, а чашка настою чи відвару – 140 мікрограм. Доросла людина, яка споживає один фрукт або банку нектару на день протягом одного року, вживає таку кількість аннонацину, яка викликала ураження мозку у щурів, які отримували очищений аннонацин шляхом внутрішньовенної інфузії. Відразу зазначу, що до самої черемої таких даних поки що немає. Одначе, я прошу вас, утримайтесь від розгризання насіння. Воно банально не смачне, а по-друге, там є трішечки нейротоксинів. З яким фруктом не буває. У рослини вколошкати може екстракт кори. Він може викликати параліч, якщо його ввести ін'єкційно. Не повторюйте цих дослідів вдома, будь ласка. Якщо після всього цього ви ще плануєте скуштувати черемою, то будьте пильні в магазині. У випадку, якщо негайна дегустація не входить у плани на вечір, то краще придбати плід потвердіше. При кімнатній температурі він достигне, якщо буде нетерплячка, то сприятиме цьому і легкий масаж черемої. Тільки дивіться, щоб за цим заняттям вас ніхто не застав. Тому якщо утиски плода не входять до вашого плану, можна ще скористатися етиленом, який прискорює дозрівання. Так само, якщо плануєте перевести цеберечко цих плодів із Перу до Полтавської області, то подбайте про атмосферу без етилену. Плід черемої містить 79% води, 18% вуглеводів, 2% білка і 1% жиру. 100 грам цих ласощів нададуть вам 76 кілокалорій і пристойні дози вітаміну В6, 20% або більше від добової норми. Також черемоя містить помірну кількість вітаміну С від 10 до 19% денної норми на 100 грам. Ну, клітковини і рабофлавіну там теж ні в року. У цього плода є кілька відомих поціновувачів. Ботанік Бертольд Карл Зайеман писав таке: «Ананас, мангостан і черемоя вважаються найкращими фруктами у світі, і я куштував їх у тих місцевостях, де вони, як вважається, досягли найвищої досконалості. Ананас у Гуякілі, мангостан на Індійському архіпелазі та черемою на схилах Анд. І якби мене запитали, який фрукт найкращий, я б без вагань вибрав черемою. Її смак справді перевершує усі інші фрукти». Американський письменник Марк Твен за відсутності змоги втоптати кавуна з Херсонщини чи Миколаївщини назвав черемою найсмачнішим фруктом, який відомий людям. Якщо хочете зберегти плід подовше в себе в квартирі, підтримуйте температуру в приміщенні близько 10 градусів. У кінці осені, на початку зими, саме така температура на моєму робочому місці, саме тому приносьте всі свої черемої мені на зберігання. Смак м'якоті варіює від ніжного солодкого до гострого або кисло-солодкого з різноманітними нотками ананаса, банана, груші, папаї, полуниці чи навіть яблука, залежно від сорту. Дозріла м'якоть кремово-біла. При дозріванні шкірка ще зелена, але прогинається від легкого натиску. Це ідеальна консистенція для вживання. Тоді цю штуку можна охолодити та їсти ложкою, бо це цілком собі буде незлецьке морозиво. Намагайтеся не доводити цей плід до стану коричневої шкірки, інакше його дегустація перетвориться на суцільне розчарування. А для цього взагалі-то ціла четверта фаза Марвел існує. Отже, скуштуємо цю рослину. Я для початку розріжу плід навпіл. У свіжому вигляді фрукт має дуже ніжну консистенцію, лише трішки бентежить величезна кількість насінин. Якщо говорити про смак, то це якась суміш банана, ананаса, гуави і інших дуже цікавих тропічних ароматів та смаків. Що ж, скуштуємо черемою тепер в охолодженому стані. Скористаюсь для цього ложкою. По консистенцію дійсно нагадує морозиво, та не в роті абсолютно. Окрім того, в охолодженому стані солодкість виходить на ще більший план, ніж у стані звичайної температури. Тут я не так просто розчуваю різноманітні
тропічні смаки. Вони є, але не такі потужні. Солодкість на першому плані. Разом з тим, очевидно, коли їси цю штуку охолоджено у жаркий день, у спекотну погоду, то, звісно, очевидно, це буде дуже смачно. По солодкості, якщо підсумувати, то на шкалі від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 – це цукор, то тут десь тверда дев'ятка, можливо, навіть десятка в охолодженому стані. Якщо говорити про кислість, кислота майже не відчувається. На шкалі від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 – це лимон. Я не знаю, можливо, якась одиниця максимум тут існує. Ось такий чудовий фрукт. Якщо маєте змогу його десь дістати, я рекомендую хоча б спробувати. Можливо, це ваш улюблений фрукт. Можливо, Марк Твен був правий. Можливо, ні. А от що просто безперечно, це те, що було б чудово, якби ви поставили полик цьому відео, написали компліментарний коментар, якби ви поширили це відео, написали, можливо, чи любите ви черемою, чи не любите черемою, чи бачили її коли-небудь в магазині, чи плануєте її скуштувати. Також пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Якщо хочете підтримати нас, є також є кілька способів в описі. І так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.